Все ж таки, весь час повертаюся до кольорів прапору, да? Добряче засіло. Цілий день в новинах, цілий день. В якихось думках. Сьогодні тричі була тривога. Ви знаєте, люди стають дедалі байдужішими до тривоги. Я думаю, що одного разу, коли ми не звернемо уваги черговий раз, не хочеться й думати. Обов'язково звертайте увагу, друзі, навіть якщо втомилися вже від того, все одно не ігноруйте. Трохи згодом я накладу музику на це відео. Ні, тут краще не накладати, тут буде вже ця сторона йти. Так. Чи ні? Ось ця сторона, вона так іде. Тут ще можна. Тоді і тут ще можна. Іночка, привіт, дорогенька.